Ой, видите, 34-та бригада, 92-га. Это оттуда ЖД поставили? Первый БМП. Да. Да. А що, ми вам тільки їх і поставляємо. От то спасибо. Так, що, прапори? Патрони руками. Попробуємо їм чогось такого плотного шити, щоб вони довше трималися. Ми вже всього наїлися. Тільки чай пити. Там ще скільки є? Підходіть, п'ячки, кофе. Я в губах.